цьому випуску Усик домовився про грандіозний бій в Нью-Йорку. Хижняк готується до бою за титул чемпіона у професіоналах. Головкін зняв обмеження для росіян у боксі. Усик шокував Дональда Трампа своїм вчинком. Друзі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Усик проведе грандіозний бій за титул чемпіона в Нью-Йорку. Поєдинок між Олександром Усиком та Деонтеєм Вайлдером має пройти у Нью-Йорку наприкінці цього року. За інформацією джерела World Boxing News, промоутерська компанія Zuffa Boxing, яку очолює Дейна Вайт, розглядає можливість проведення масштабного бою у легендарному Madison Square Garden. Очікується, що на кону в цьому поєдинку стоятиме чемпіонський титул організації у суперважкій вазі. Цю інформацію також підтвердив представник команди Олександра Усика Сергій Лапін. Бій Усик-Вайлдер зараз є найгучніший і найреалістичніший. Ми спілкувалися із Zuffa. Остаточна структура та фінансові умови ще мають бути узгоджені. Для Zuffa Олександр одразу додасть легітимності новому титулу та всьому боксерському проекту. Але з нашого боку, це має бути не просто допомога у створенні нового поясу. Потрібні правильний суперник, правильна платформа та відповідна фінансова пропозиція для останнього етапу кар'єри Усика, сказав Лапін. Усик вирішив влаштувати титульний бій для українського боксера. Колишній абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик поділився планами щодо подальшої кар'єри олімпійського чемпіона Олександра Хижняка. Алекс – розумний хлопець, дуже дисциплінований, він працює, постійно потрібна практика. Що стосується бою Хижняка за титул, то це можливо. Алекс цього хоче, ми працюємо над цією ситуацією, дай Боже, сказав Олександр Усик. Нагадаємо, Олександр Хижняк провів вже 2 бої на професійному ринзі, в обох випадках перемагав суперників у другому раунді. Туркі Аль-Шейх заплатив українському боксеру гроші за божевільний нокаут. Український супертяж Владислав Сіренко увійшов до числа боксерів, яких відзначили за найкращий виступ вечора на шоу Zuffa Boxing 09. 31-річний українець достроково переміг шведа Отто Валіна, нокаутувавши суперника в 10-му раунді. Цей успіх приніс Сіренку не лише гучну перемогу, а й фінансовий бонус за один із 2 найкращих перформансів турніру. Хоча офіційні цифри бонусу невідомі, але очікується, що керівники організації Туркі Аль-Шейх та Дейна Вайт заплатили українцеві близько $100 000. Стало відомо, скільки Джошуа заробив за 6 хвилин бою з Пренгою. Британський екс-чемпіон світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа та албанський боксер Крістіан Пренга отримали значні гонорари за короткий поєдинок у Саудівській Аравії. За інформацією видання The Sportser, загальний призовий фонд бою склав близько 5 мільйонів фунтів стерлінгів. Основна частина цієї суми дісталася Джошуа. За попередніми оцінками, британський боксер заробив близько 4 мільйонів фунтів, тоді як Пренга отримав приблизно 1 мільйон фунтів. Для албанця це найбільший гонорар у професійній кар'єрі. Нагадаємо, бій завершився вже у другому раунді, хоча на старті зустрічі Джошуа опинився у складній ситуації. У першій 3 хвилинці він двічі побував у нокдауні, але зумів переломити хід поєдинку та здобути перемогу нокаутом. Олександру Усику вдалося переконати президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Олександр Усик нещодавно зустрівся з президентом Америки Дональдом Трампом. Як повідомляє джерело BBC, під час розмови Усик і Трамп обговорювали легендарного Мухаммеда Алі, з яким українець має спільний день народження 17 січня. Також наш чемпіон подарував американському лідеру боксерські рукавички та розповів про свою родину, яка була змушена ховатися від російських обстрілів у Києві. За інформацією видання, Трамп запитав Усика, у чому полягає різниця між українцями та росіянами. У відповідь Олександр зазначив, що головна відмінність у головах та серцях людей.
Після цієї зустрічі ставлення Трампа до України у контексті війни з Росією нібито змінилося. Усик також під час свого візиту до Сполучених Штатів Америки заявляв, що Україна є витоком російської державності, наголошуючи на історичній ролі Київської Русі. Повідомляється, що Трамп любить і прислухається до переможців, тому розмова з Усиком вплинула на думку президента щодо України. World Boxing ухвалила рішення щодо росіян у боксі. World Boxing зняла всі обмеження для російських спортсменів на змаганнях під егідою організації. Виконавчий комітет погодився, що російські спортсмени відтепер братимуть участь у змаганнях World Boxing на тих самих умовах, що й боксери інших національних федерацій. Водночас World Boxing здійснюватиме суворий контроль за поведінкою російських делегацій під час турнірів, а також за дотриманням антидопінгових протоколів, повідомив президент організації «Казах» Геннадій Головкін. Український боєць UFC домовився про бій у Парижі. Український боєць напівсередньої ваги Данило Донченко проведе бій 5 вересня на турнірі UFC Fight Night 287 у Парижі. Суперником Донченка стане американець Пунахеле Соріано. Це буде третій поєдинок українця у 2026 році. У лютому на турнірі UFC Fight Night 266 у Лас-Вегасі Данило переміг Алекса Мороно одноголосним рішенням суддів. У червні на UFC Fight Night 280 у Баку Данило здобув перемогу над шведом Теодором Бергреном технічним нокаутом в другому раунді. Після бою українець висловив бажання виступити на турнірі в Парижі, а отже, його мрія збулася. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.